Добрый вечер. Мы продолжаем эфир на телеканале АТР. Я Роман Спиридонов и гость этого часа, заместитель постоянного представителя президента Украины в Крыму Тамила Ташева. Добрый вечер. Добрый вечер. Начнем с вами с новости этой недели. Буквально вчера появилась информация о том, что территориальные громады получат новый уровень развития, новые права и возможности для своего развития. Разработана программа децентрализации, и об этом появилось сообщение на сайте президента. Давайте послушаем, как Владимир Зеленский прокомментировал это решение. З формуванням територіальних громад зменшиться вплив центральної влади на розпорядження коштами. Місцеві мешканці зможуть всередині власної громади обирати, що розвивати, де будувати школу чи дитячий садок. Українці зможуть отримувати якісніші і більше послуг на місцях, там, де вони живуть. Зможуть розбудовувати свої міста та села, зробити їх зручнішими та комфортнішими. И вот перспективные планы уже утверждены для всех областей Украины. Туда попадает и оккупированная территория Донбасса, а вот оккупированный Крым нет. Об этом даже так и сказано на сайте. Почему? Насправді треба говорити, що на даний момент територіальні громади, їх формування, воно фактично неможливо, тому що територія окупованого Криму не є під контролем Києва. Відповідно, територіальні громади, вони формуються, власне, громадою самою. Тому що районування, власне, і ці зміни, вони увійдуть. І окремо була комунікація з боку Кабінету міністрів України про те, що нарізання, так зване, районів, воно відбудеться, тобто, принаймні на папері. Але згідно норм чинного законодавства, тобто без тих змін, наприклад, до статті 10 Конституції України, про які говорять саме представники кримсько-татарського народу і, власне, Меджлісу. А ви участвували в розробці цього плану? Це не зона нашої відповідальності. Звичайно, що з нами консультувалися, говорили, що важливо, щоб питання Криму воно не було упущено загалом з усієї системи. Відповідно, так, ми бачили і брали участь у першій дискусії, яка відбувалася в режимі онлайну, здається, кілька тижнів тому. З ким була дискусія? Це була дискусія з представників Кабінету міністрів України, власне, профільного міністерства, народних депутатів України, членів Меджлісу, кримсько-татарського народу, представництва президента, окремих громадських діячів, які займаються питаннями децентралізації. І, власне, виносилось питання щодо того, яким чином питання Криму в умовах окупації і цієї реформи, яка зараз запроваджується, він все ж таки не був упущений. Відповідно, дискусія почалася 3 тижні тому. Після того той документ, який, напевно, що там ви вже бачили, який не так давно був комунікований з боку Кабінету міністрів України, він з'явився. Це драфт постанови, яка буде виноситись до Верховної Ради. Мы об этой драфт постанове поговорим чуть попозже. Вот просто хочется понять, когда была эта ваша встреча, вы свое видение территориального устройства Крыма предлагали? Каким оно було? Ми говорили про те, що так, доступу до Криму немає. Відповідно, дуже важливо, щоб після того, як Україна матиме контроль над територією, все ж таки були залучені громади, представники кримсько-татарського народу, української етнічної спільноти до цього процесу. І, відповідно, самі територіальні громади на даний момент, через те, що вони мають йти з консультації знизу, зараз вони не будуть формуватися. Але в змінах, які стосуються Автономної Республіки Крим, у цій постанові вони, звичайно, що є. И все-таки вопрос, почему Донбасс есть, хотя он тоже оккупирован, а Крыма нет? Почему тогда есть Донбасс? Дивіться, питання не до мене, тому що це не сфера відповідальності представництва президента України. Хорошо, я переформулирую вопрос. Не почему, а как вы относитесь к тому, які цим займаються? Как вы относитесь к тому, что Крыма нету? Наша думка, що в силу того, що зараз доступу до території немає, і, відповідно, ефективних консультацій щодо цього питання
не може бути. Відповідно, я вважаю, що районування, звичайно, що потрібно було робити на даному етапі, але територіальні громади формувати, так, ми будемо після повернення під контроль Києва цієї території. С нами на связи председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Рифат ага, добрый вечер. Добрый вечер. Вам тот же самый вопрос. Донбасс оккупированный в этой программе децентрализации есть, а Крыма нет. Вот как так, вы думаете? Почему? Но вы же знаете, почему торопится еще с этой децентрализацией, хотя это законами, нормативными актами предусмотрены сроки, но в части украинского политикума есть надежда, что в этом году можно будет провести выборы и на тех территориях, которые сегодня не контролируются нашим государством. И, соответственно, выборы должны везде проводиться на основе той децентрализации, которая проводится по стране, по унифицированным критериям. Поэтому ответ ваш такой. Ни у кого нет уверенности, что осенью можно провести выборы в оккупированном Крыму, но у части политикума есть надежды на то, что удастся провести выборы в оккупированном, в части оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей. А насколько, по вашей оценке, эти надежды реальны? Если выборы планируются в октябре, если не ошибаюсь, то есть в августе уже должна начаться какая-то подготовка к предвыборной кампании, уже июнь, карантин до сих пор действует, и нет никаких переговоров по поводу освобождения Донбасса. Насколько в таких условиях перспектива местных выборов реальна? Поведение последних недель со стороны, демонстрируемое теми в Москве, кто принимает решения, меня лично приводит к мысли о том, что никаких выборов осенью части территорий Донецкой и Луганской областей не состоится. Россия, которая по сути есть страной, оккупировавшей эту часть территории Украины, она имеет свой план навязания, четкий свой план, направленный на особую роль этих территорий в составе украинского государства. И если ее план не будет реализован, то Россия там выборов не допустит. Вы знаете, что Россия сперва требует особого статуса для этих территорий, потом она требует проведения выборов, и потом уже якобы она позволит взять под контроль российско-украинскую границу, примыкающих к этим территориям. Нет ли в этом какой-то неискренности, да, когда все понимают, что выборы на оккупированной территории Донбасса невозможны, но в риторике, в документах появляются какие-то проекты, связанные с территориальным изменением устройства этой территории. Идут какие-то переговоры, связанные с контролем над границей, вернее, должны начаться. Но все понимают, что вот в эти сроки вряд ли мы уложимся. В международной политике бывают такие ситуации, когда вы, даже будучи уверенным в том, что навязанное вам поведение или вынужденное ваше поведение, оно не приведет к декларируемым задачам, тем не менее, для того, чтобы убедить в этом своих партнеров, вам приходится завершить то дело, которое, в эффективности которого вы не уверены. И то, что касается многих моментов, связанных с Минскими соглашениями, как раз и относится вот к такой сфере. Украина для того, чтобы, с одной стороны, избежать
новых и новых обвинений в том, что она не соблюдает Минские соглашения, а с другой стороны не дать якобы моральное право некоторым партнерам уйти от своих обязательств по отношению к Украине, испытывающей агрессию со стороны России, украинское государство будет и демонстрировать, и, в общем-то, предпринимать действия, направленные на выполнение Минских соглашений, хотя, еще раз повторяю, никакой уверенности в том, что они будут реализованы, уже ни у кого нет. И хотя Крыма в этом плане нет, но есть же постановление Кабинета министров, которое внесено на рассмотрение Верховной Рады, в котором предусматривается новое территориальное разделение. Сокращается количество районов, которые были в Крыму, сводится до 6. Я так понимаю, они оптимизируются. Да, появляется Джанкойский район, в который ходят и Красноперекопский, и Армянский, и Первомайский районы. Симферопольский район, в который входит и Бахчисарай в том числе. Вы участвовали в процессе создания этого документа? И почему, почему такое устройство? Почему такая оптимизация именно в таком виде? Давайте сперва немножко поясним зрителям. Речь идет о проекте постановления Верховной Рады Украины, который готовится Кабинетом министров Украины, то есть Кабинет министров Украины, как субъект законодательной инициативы, будет входить с проектом постановления, которое называется «Про утворення та ліквідацію районів». Мова йде про рівень тих утворень, які визначаються як районы, да? Этот уровень. И действительно в этом проекте на сегодня, как вы сказали, предусмотрено создание в Крыму 6 укрупненных таких районов. Но этот документ появился до того, как мы начали тесно сотрудничать с комитетом, соответствующим Верховной Рады Украины, и потом уже представителями органов и исполнительной власти, и с постоянным представителем президента Украины в Автономной Республике Крым. Я вам скажу, что у меня сейчас вот на столе десятки документов, из них несколько вариантов, я даже могу показать. Вот вариант первый, вариант второй, который ночью был сделан специалистами нашими, помощниками народных депутатов Украины. Буквально после нашей передачи мы продолжим обсуждение. Дело в том, что в этом постановлении не может не быть указанным Крым. Но я хочу обратить ваше внимание, что речь идет исключительно о образованиях на уровне районов. Мы не переходим к самой базовой, базовому уровню. Это объединенные территориальные громады, поскольку их создание требует максимального взаимодействия с людьми, которые живут на этой территории. Все это мы относим к периоду сразу же после деоккупации Крыма. Считаю, что в этом постановлении, которое будет голосоваться, возможно, где-то первую декаду июня Верховной Рады Украины, обязательно должен быть указан и Крым в части районирования. Но еще раз хочу повторить, 6 районов, 7 или 8 или 9, это сейчас на стадии согласования с Меджлисом крымско-татарского народа и обсуждения с членами Меджлиса. Вы уже давали какие-то рекомендации? Если нет, то, может быть, они у вас есть, чтобы вы могли бы их нам озвучить. Какими бы вы видели эти изменения? Смотрите, здесь надо, чтобы все понимали, что здесь есть, может быть, различные составляющие в этом вопросе, но все-таки основное, на чем зиждется децентрализация, это максимальное содействие жителям, которые живут на конкретных местностях, в их взаимодействии с властью, получении услуг, решении всех их насущных проблем. И поэтому здесь есть определенные параметры, критерии, которые установлены различными документами, есть утвержденные методологические рекомендации, но базовым есть закон Украины, который был принят еще в феврале 2015 года, который называется «Про добровольное объединение территориальных громад».
И когда мы подходим к Крыму, то, конечно, вот эти критерии, они не могут быть, ну, скажем так, просто не взяты во внимание. Но когда мы подходим к Крыму, здесь надо учитывать еще и иные критерии, прежде всего такую историческую, культурологическое содержание Крыма. И без этого просто невозможно. Вы меня сейчас попросили, чтобы я назвал какие-то наши подходы. Давайте, может быть, я не буду перечислять все те районы с теми центрами, которые мы предлагаем, но я могу, просто чтобы вы поняли, в каком направлении мы движемся, я могу сказать о том, что мы себе и допустить не можем, чтобы Бахчисарайский район, город Бахчисарай был даже так формально, скажем так, поглощен в составе района, который будет носить иное название с иным таким административным центром. И не кажется ли вам, что эта проблема, попытки Кабинета министров и Рады решать территориальное устройство, похожа на ситуацию, когда лошадь ставят впереди телеги? Пока не решены еще ключевые вопросы, связанные со статусом Крыма, с национально-территориальной автономией, со статусом коренных народов, с законом о крымско-татарском народе. Как раз вот рассмотрели этот вопрос о децентрализации применительно к Крыму, еще раз подчеркивает то, что все вопросы, вызванные жизнью, необходимо решать своевременно. Вы абсолютно правы. И об этом говорили при наших таких расширенных консультациях, что принятие решения по децентрализации Крыма было бы абсолютно логично после того, как были бы внесены изменения и дополнения в Конституцию Украины в части Крыма. Но поскольку этого не случилось, то оставлять совсем Крым вне такого базового документа, который будет приниматься Верховной Радой, тоже было бы неправильно. То есть это та ситуация, когда вы обязаны принять решение, хотя, конечно, последовательность вам самому не нравится. Непринятие решения может вызвать более, скажем так, неприемлемые последствия. Мы же представляем, какая пропагандистская вспышка начнется со стороны страны агрессора. Они будут утверждать о том, и они будут пытаться убеждать людей, живущих в Крыму, о том, что, мол, Украина сама добровольно уже отказывается от Крыма. Видите, даже в таком вопросе, как децентрализация, она исключила Крым. И еще один вопрос. На этой неделе появилась информация о том, что министр иностранных дел Дмитрий Кулеба назначил своего заместителя спецпредставителем по санкциям. Как вы оцениваете это решение? Создать в МИДе такую должность? Я это оцениваю позитивно, поскольку координация со стороны руководства МИДа в предыдущие годы, она проводилась. И в том числе в части санкций также. Мы ее чувствовали, эту координацию, хотя не только вот в этой сфере. Особо мы тесно сотрудничаем с МИДом в части вот взаимодействия с международными организациями, в которых Украина представлена как государство-член этих организаций. В данном случае определение специального такого представителя по вопросам санкций позволяет очень многим сторонам, в том числе общественным организациям, скажем, находить субъект, с которым можно совместно работать для того, чтобы применение санкций было более эффективным. То, что этим представителем назначен Алексей Макеев, мне представляется очень удачная кандидатура Алексею Макееву. Мы в Меджлисе крымско-татарского народа
тесно взаимодействуем 2014 года. Я даже не знаю, какие за это время, ну, знаю, вернее, да, какие он должностные такие уровни прошел в составе МИДа. Он посол по особым поручениям, один из опытных украинских дипломатов. Я думаю, что это будет полезно для Украины прежде всего. Спасибо вам большое. Рифат Чубаров, председатель Меджлиса, был с нами на связи. Ну и для того, чтобы подытожить и пояснить логику Кабинета министров, который подготовил такой план, давайте послушаем, что об этом говорил премьер-министр Денис Шмигаль. Сьогодні визначний день, адже сьогодні ми завершуємо важливий етап реформи децентралізації, затверджуємо останніх 3 перспективних плани областей, які сформовані за виключенням окупованих територій, а мається на увазі Автономна Республіка Крим, тимчасово окуповані території Донбасу і Луганська, звичайно ж, попадають в перспективне планування. Щодо Криму, то це питання розглядається. Ми проводимо консультації, в тому числі на всіх рівнях, і цей план буде сформований негайно після звільнення Криму і завершення цієї окупації. Ну и для чего он нужен? В нашем эфире говорил народный депутат из фракции «Слуга народа» Виталий Безгин. Давайте послушаем, что он сказал по этому поводу. Ми проводили з цього приводу консультації з представниками кримськотатарського народу, що після окупації відбулося чимало факторів, які впливають на, так би мовити, ті дані, що в нас є до окупації. Тобто мова йде про міграцію, мова йде про зміни в інфраструктурі. Тобто ми наразі не можемо зробити це якісно, але в той же час ми не можемо, звісно, не говорити про Крим як в геополітичному, так і в внутрішньополітичному плані. Тому Крим буде присутній в новому районуванні, тобто в Криму буде нове районування, нові райони. Ну, такие позиции. И возвращаясь к вопросу стратегии, что первоочередное, децентрализация или разработка стратегии, задача представительства как раз и выработка этой стратегии. Стратегії деокупації? Стратегии деоккупации. Ну, не тільки задача представництва, в тому числі. Ми дійсно після приходу нашої команди прокомунікували з абсолютно з усіма державними органами влади, які відповідальні, власне, за ці процеси. Почали з того, щоб дізнатися, які документи загалом формувалися протягом цих 6 років з початку окупації Криму. Знайшли один з документів, який міг би бути публічним, один, який би ніколи би і не побачила громадськість через безпекові фактори. Але ці документи не були затверджені після опрацювання на Раді національної безпеки. Ні, не були затверджені, і, відповідно, залишились в адміністрації президента не прийнятими. Відповідно, коли ми зрозуміли, що ми маємо, які документи є, ми почали комунікувати як з Міністерством реінтеграції, вже з новою командою пана Олексія Резнікова, так і в тому числі з Радою національної безпеки України. Ми відправили від себе листи з пропозиціями ініціювати створення між державними різними органами влади такої робочої групи. Відповідно, вона на базі Міністерства реінтеграції створена. Але дуже важливо, щоб в цей процес активно була залучена Рада національної безпеки. Після того, як ця робоча група запуститься, є плани, щоб до кінця року такий документ був повністю розроблений і прийнятий. А що в публічному документі? Які основні тезиси? Дивіться, це напрацювання, які були в 2015 ще році. Просто цікаво, що за тезиси і чому їх не утвердили? Я не можу за це відповідати, зрозумійте. Я не працювала в Офісі президента в 2014 і 2019 роках. Відповідно, чому він не був прийнятий, я не можу відповідати. Але якщо говорити про те, що містилося в публічному, могло б міститися в публічному документі, то це, звичайно, що кілька блоків питань. Один з них – це, звичайно, що продовження міжнародної роботи по політиці невизнання окупації Крима. Це, звичайно, що питання пов'язані з
санкційним режимом, да, це питання пов'язані, це інший блок, це комунікація з людьми, які живуть на окупованій території. Там є ряд напрямків роботи, це і питання освіти, тобто це робота з цивільним населенням, особливо з молоддю, да, з Криму. Це питання, які стосуються просто адміністративних питань, тобто це якби інший, да, блок. Це питання, які стосуються інформаційної політики і загалом роботи як з населенням, так і всередині країни, на території окупованій в Криму і на міжнародному рівні. Звичайно, що є певні безпекові речі, які мали не бути публічними, да, і це друга частина мала бути документу. Наприклад, пораження в правах тих, хто сотрудничав з окупаційною властю. Це трошечки інше. Це питання постконфліктного вже врегулювання. Да? І ми тут говоримо, власне, там в тому документі були елементи перехідного правосуддя, да? Але зараз елементи загалом концепція перехідного правосуддя, вона планується прийматися окремим документом. Да? Вона вже внесена на розгляд в Офіс Президента, там в першій редакції, зараз експерти пропрацювали там іншу редакцію. Поясню, що таке є перехідне правосуддя, це фактично, що буде після, да, того, як ми звільнимо території. Да, і там є 4 основні елементи щодо основні елементи. Це право на правду, да, розуміти, хто вбивав, да, хто катував там, і так далі. Другий елемент – це відшкодування шкоди, завдані жертвам, да, жертвам порушень прав людини там, і так далі. Це невідворотність покарання тих людей, які вчиняли найтяжчі злочини. І останній, 4-й елемент – це реформування для неповторення того, що відбулося. Да, це 4 основні елементи. Але це така, ніби така дорожня карта, під яку ще мають пропрацьовувати, звичайно, що інші закони, тому що це тільки рамковий такий документ, про який який треба було заявити, що ж буде після, але окремо регулювати законодавством. Еще один правовой аспект – это наказание за геноцид крымско-татарского народа. И я знаю, что крымско-татарские активисты совместно с прокуратурой собирают сейчас доказательства, показания очевидцев, переживших этот геноцид, для того, чтобы в судах, чтобы это дело было сформировано, попало в суд и были наказаны те, кто виноват в этом геноциде. Можете нам какие-то подробности этого дела рассказать? На какому это етапі? Мені подробиці складно розповідати, тому що все ж таки цим займається прокуратура Автономної Республіки Крим і Офіс Генпрокурора. Так? Але те, що я знаю, що дійсно над цією роботою працювали, починаючи з 2016 року, да? Це знакова справа, дуже важлива для кримських татар. І не тільки для кримських татар, загалом для України і всього світу, для того, щоб визнати актом геноциду депортацію кримських татар 1944 року. І це робити через судову таку процедуру. Відповідно, що робила прокуратура, звичайно, що я думаю, вони відкоментують це краще, але вони збирали свідчення від тих людей, які пережили власне депортацію. Здається, там було більше ніж 50 свідчень, про як це відбувалося. Прокуратура збирала, відтворювала ці події, пов'язувала їх з фігурантами, тобто ті, хто це здійснював цей злочин. Звичайно, що це все вело до керівництва на той момент Радянського Союзу, до Берії, до Сталіна і так далі. Відповідно, після того, як будуть всі ці свідчення зібрані, опрацьовані всі ці матеріали, справа, звичайно, що має передаватися до суду і там розглядатися. На даний момент справа ще до суду не передана. Те, що я знаю від, знову ж таки, прокуратури Автономної Республіки Крим, там є 2 підходи до того, що передавати до суду, або передавати до суду те, що вже є і зібрано, але це пов'язано з керівництвом на той момент Радянського Союзу, або другий шлях – це ще дозбирування
матеріалів, але це, щоб це пов'язати ще й з виконавцями, да, цієї якби трагедії, цього геноциду. Відповідно, це за собою несе ще ряд процесуальних заходів. Да. Відповідно, через те, що не був обраний, да, в комунікації шлях, чи ми це одразу передаємо, чи ще ми допрацьовуємо для того, щоб була ще більш сильна позиція у суді. Це дуже важливо, да, щоб будь-яка справа після роботи слідчих і так далі, щоб вона все ж таки була правильно передана до суду, було достатня кількість зібраних матеріалів, щоб справа була виграшною. Тому за цим, наскільки мені відомо, є заминка. Але якщо у вас сьогодні в ефірі буде ще прокуратура Криму, то це прекрасно. Трохим Луговий, старший групи прокурорів в кримінальному провадженні, з нами на связи. Добрый вечер. Добрый вечер. Поясните нам, пожалуйста, ситуацию с делом, связанным с расследованием геноцида против крымско-татарского народа. На каком этапе, когда его можно ожидать в суде? На сьогоднішній день ми очікуємо висновку ще одної експертизи, яка призначена у кримінальному провадженні, і 3 міжнародно-правових доручень, які нам були раніше надіслані. Після отримання відповідних висновків експертизи та відповідей на міжнародно-правові доручення буде прийнято рішення у кримінальному провадженні. А какие это могут быть сроки? Експертизу ми очікуємо найближчим часом. Проте відповіді на міжнародно-правові доручення до нас надходять, буває так, що й тривалий час. На сьогоднішній день я не можу сказати, бо це відповідно до вимог законодавства. Скажите, пожалуйста, а если можно говорить поподробнее о деле, сколько там свидетельских показаний, кто обвиняемые? Алло. Вы меня слышите, Трохим? Так. А сколько собрано свидетельских показаний? Какие есть сейчас доказательства геноцида? Кто обвиняемый? На сьогоднішній день в нас допитано понад 200 свідків у кримінальному провадженні, в тому числі допитані більше 80 осіб у слідчого судді. Крім того, в нас є низка документів, які ми отримали в рамках кримінального провадження. На сьогоднішній день встановило слідство, то геноцид був організований вищим керівництвом Радянського Союзу. Речь идет об обвинении только высшего руководства Советского Союза или установлены исполнители, которые участвовали в депортации, которые непосредственно на месте грузили людей в вагоны? Зрозуміло. На сьогоднішній день ми не можемо встановити тих осіб, які безпосередньо брали участь у самій депортації. Ми встановили низку осіб нижчої ланки, ніж вище керівництво. Проте достовірні дані, які в документах, на жаль, знаходяться в Російській Федерації, в Узбекистані і таке інше. Спасибо вам большое за то, что были с нами на связи. Трофим Луговой, старший группы прокуроров в криминальном проваджении по геноциду крымско-татарского народа. О подробностях этого уголовного дела нам рассказал. А 2 числа Верховная Рада планирует принять обращение
к Организации Объединенных Наций, Европейскому парламенту, Парламентской ассамблее Европы, Парламентской ассамблее ОБСЕ, НАТО, ОЧЕС, а также правительствам и парламентам других стран мира о как раз чествовании жертв геноцида крымско-татарского народа и осуждения нарушений Российской Федерации как государством-агрессором прав и свобод крымско-татарского народа. Ну, будет ли это обращение способствовать тому, что, может быть, нас поддержат многие страны своими решениями, тоже признанием этой трагедии геноцидом? И насколько это уникально будет в документах звучать Россия как именно страна-агресор? Есть ли у нас такі формулировки? Насправді є, звичайно, що і не в одному документі Російська Федерація називається країною-агресором. Що стосується країн наших партнерів, насправді ще минулого року почали окремо парламенти різних країн, в тому числі країни там, Балтії, приймати такі документи в себе щодо засудження акту геноциду кримськотатарського народу. Я думаю, що ряд країн, скоріше за все, приєднаються до такого заклику українського парламенту. Дуже важливо, що насправді цей документ об'єднав в тому числі різні фракції і українського парламенту в тому числі. В нього достатньо багато підписантів. Ініціаторами, звичайно, що є в першу чергу депутати, які представляють кримськотатарський народ у парламенті. Це і Мустафа Джемілєв, і Ахтем Чийгоз, і Рустем Умєров, які напрацьовували, власне, цей документ. Тому я думаю, що так, достатньо багато країн можуть приєднатися. Чому? Тому що те, що ми зараз бачимо на території півострову, це продовження гібридної депортації на території півострову. Більшість країн світу, вони визнають, що те, що відбувається в Криму, це злочини саме проти конкретної етнічної спільноти, власне, проти кримськотатарського народу. Тому я думаю, що так, це може бути і далеко не одна чи дві країни. 18 мая состоялась встреча представителей крымско-татарского народа Меджлиса и лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемилева с президентом. Была создана рабочая группа. Есть ли уже какая-то ясность, кто в группе, какие дальнейшие действия, какие предложения будут в этой рассматриваться? Вы же тоже участвовали в этой встрече. Так, я була на зустрічі. Щодо складу робочої групи, ще йдуть консультації, в тому числі в першу чергу з Меджлісом кримськотатарського народу і Офісу президента. Меджліс кримських татар відправив свої пропозиції до складу. Звичайно, що в першу чергу туди мають входити члени Меджлісу, які особливо зараз входять до українського парламенту. Це, наприклад, Ахтем Чийгоз, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв, це Ріфат Чубаров, це Рустем Умєров як делегат Курултаю кримськотатарського народу. Це певне експертне середовище, але воно не буде широким, тому що дуже важливо, щоб група була достатньо мобільною. Дуже часто, коли групи створюються у великому складі, то це достатньо складно робити. Відповідно, звичайно, що професор Буткевич запропонований до складу цієї робочої групи. Певні особи від Офісу президента теж будуть входити до складу цієї робочої групи. Ті, хто відповідають за законодавче забезпечення, напрацювання законодавчих актів і, звичайно, що ті, хто відповідають за гуманітарну політику і представництво президента. Але повного складу ще немає, група не затверджена, але ми сподіваємося, що найближчим часом ці позиції будуть узгоджені і робоча група почне працювати. А почему такой формат? Ведь до этого и существовала коммуникация, был уполномоченный по правам крымско-татарского народа, был совет при президенте. В конце концов, можно напрямую содействовать с Меджлисом. У нас в студии тут эксперта звучало мнение, что просто Владимир Зеленский не хочет делать так, как было у его попередних. Я так понимаю, что это, наверное, такая более ироничная оценка, но хочется узнать, почему новая такая. Я би сказала все ж таки, що комунікація з Меджлісом ведеться постійно. Як з боку представництва, так і з боку найвищого керівництва Офісу президента. Якщо не щоденній основі, але щотижня комунікація проходить по різного роду питаннях.
чи по питаннях пов'язаних з будівництвом там квартир і культурного центру, да, в Києві, що стосується законодавчого врегулювання, да, що стосується там питань пов'язаних з політичними в'язнями і так далі. Комунікація йде. Дуже важливо було її ввести в формальне поле. Да. Ви згадали про Раду представників кримськотатарського народу. Скажу, що з боку Меджлісу є певне негативне ставлення до цієї Ради представників. В кінці минулого ще року в нас проходила комунікація, в нас як представництво з Меджлісом кримськотатарського народу, з паном Ріфатом Чубаровим, який озвучив ці перестороги щодо цієї Ради представників, тому що в неї був ще такий негативний шлейф, якщо ви пам'ятаєте, ще за часів Януковича, коли цю раду намагалися використати як таку маріонеткову, да, і протидію Меджлісу. Відповідно, є лист на ім'я президента Володимира Зеленського, що ми просимо, щоб ця рада в такому форматі вона не існувала, і, відповідно, запровадити інший механізм взаємодії з Меджлісом кримськотатарського народу. Так? Тому, відповідно, Володимиром Зеленським, президентом України, була запропонована форма, власне, робочої групи, да, яка була б достатньо мобільною, щоб на постійній основі відбувалася комунікація по всіх проблемних питаннях, які є. Представительство президента в Крыму воспринимает еще как структура, которая должна решать какие-то вот насущные проблемы крымчан и переселенцев, и тех, кто ездит на материк. И я знаю, что в связи с карантином, когда было ограничено передвижение через админграницу, много обращений, в том числе и к вам. У нас сейчас с нами на связи Наталья Лютикова, она волонтер, переселенка из Крыма, и столкнулась с такой проблемой, когда ее брат или племянник, я сейчас, чтобы не соврать, она меня поправит, ехал через границу административную и столкнулся с проблемой бюрократической. Ну, давайте, чтобы я уже не был испорчен телефоном. Добрый вечер, Наталья. Расскажите историю в двух словах. Ну так, вчора племінник їхав з Криму сюди до мами. Він має довідку ВПО, внутрішньо переміщеної особи, оригінал і, власне, з березня місяця, після того, як було введено розпорядження Кабінету міністрів для посилення заходів про непоширення коронавірусу, дуже ускладнилися процедури догляду прикордонниками фізичних осіб на КПВВ. Ну і, власне, він чекав 5 годин, поки його документи перевірялися. Його документи – це фактично паспорт і довідка переселенця, оригінал. Система зараз побудована так, що кожна людина від 5 до 15 годин, це на Каланчуку, це я вже виявила от за ці декілька днів, очікують якоїсь певної перевірки. Прикордонники на місці не перевіряють документи. Це йде на Херсон, потім на Одесу, потім на Київ, якісь узгодження незрозумілі. І все це зв'язано з тим, що розпорядження, яким введені такі особливі умови, воно дуже неконкретно прописано. І прикордонники на свій розсуд не можуть на місці прийняти рішення. І тут от головне те, що оці затримки від 5 до 15 годин трапляються майже з кожною людиною, яка перетинає кордони. І, по суті, люди, як заручників, знаходяться в транзитній зоні між російським КПВВ окупаційним і між українським КПВВ і чекають якогось рішення. Як це пов'язано з непоширенням коронавірусу, абсолютно не зрозуміло, тому що фактично люди, особливо коли вони на ніч, тобто о 20-й годині вечора закривається оця вся лавочка і
Люди до ранку чекають якихось рішень чи з Києва, чи з Херсона. Не зрозуміло, ніякої конкретики нема. Правила ніде не виписані. Терміни, скільки має прикордонник тримати документи у себе, чи скільки йому відведено на це рішення, ніде не виписана ця процедура. Людям нема на що опиратися, навіть щоб вимагати там дотримання якихось прав. То вони в суті, як заручники, знаходяться в цій транзитній зоні, в непристосованих умовах для цього і кучкою. От я написала дописи, от тільки що читала коментарі однієї там з кримчанок, яка виїжджала. Вона сказала, що вони кучкою всі поряд, тому що разом ловлять інтернет, один одному роздають Wi-Fi, навіть цієї не забезпечено умови, щоб у людей був Wi-Fi для реєстрації в програмі «Дія додому». І це абсолютно не продумано, і люди дуже змучені. Вони вилітають з цього КПВВ після того, як отримують дозвіл. І просто хочуть забути це як страшний сон. Власне, з моїм племінником так воно і сталося. Але є більш сумні історії. Їх дуже багато зараз в Фейсбуці. Мені люди пишуть, що неможливо пояснити, яким чином оці бюрократичні нові якісь обмеження взагалі впливають на поширення чи не поширення коронавірусу. Чому прикордонників забрали право аналізувати документи на місці? І всі звертаються про те, щоб це розпорядження було відмінено. По суті, вже Україна поступово виходить з карантину. З понеділка вже запускаються потяги до Херсону, в тому числі. У нас вже міжміське сполучення працює. І йде поступове послаблення, тобто масочний режим, там дезінфекція і так далі. А в той же час кримчани, просто якщо почитати коментарі там під моїми дописами, люди обурені, люди відчувають себе кинутими, брошеними. По суті, на сьогодні в авральному режимі от тільки представництво президента ВРК, от Таміла, Антон Коріневич, тільки вони, по суті, в ручному режимі кожній людині, я там читала, і вночі їм дзвонять і так далі, вирішують це питання. Це ненормально, що прикордонна служба і Міністерство реінтеграції самоусунулися від того, щоб змінити цю край незручну і невиправдану процедуру. Її треба однозначно направити на те, щоб вона була зручна для людей в першу чергу. Спасибо вам за то, что рассказали нам эту историю. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Я знаю, вы даже читали Натальи Лютиковой пост и комментировали его. Вы там писали, что обращаются сотни людей, если не тысячи. Давайте сейчас расскажем крымчанам, пока карантин не отменен, и тем, кто едет в Крым, что такое гуманитарный повод, да, и что нужно, как нужно подготовиться, чтобы не оказаться в такой ситуации. Дивіться, ми давали свою оцінку тому розпорядженню, яке було прийнято. Да? І ми прекрасно розуміємо, представництво президента, що ті дії, які були запроваджені, да, тобто карантинні заходи щодо людей, які живуть на окупованій території, це, звичайно, що не сприяє зв'язкам з Кримом, да, і з тими, хто живе на території Кримського півострову в умовах окупації, не сприяє, звичайно, що реінтеграції і так далі. Але обставини, які виникли загалом по всьому світу, да, вони якби безпрецедентні. Да, і це теж треба враховувати. І певні обмеження, да, які вводяться, і я надаю їм оцінку загалом по всьому світу, да, я говорю, певні обмеження прав людини, вони йдуть по всьому світу, насправді. І держава може в разі військового стану, да, воєнного стану або там пандемії і так далі обмежувати певні права. І це треба теж говорити. Да? Тому що, звичайно, що я як людина, яка має правозахисний бекграунд, я завжди буду стояти в першу чергу на позиції захисту прав людей. Але все ж таки, для того, щоб бути правдивим, Україна не єдина, да, яка обмежує такого роду права. Окрім того, треба говорити, що такі обмеження були введені як на території Херсонської області, тобто щодо людей, які живуть на окупованій території в Криму, так і окупантами, так, і в тому числі щодо Донецької і Луганської області. Абсолютно так само. Щоправда, з Донецької і Луганської області і туди перетинає
ну, я би сказала, в десятки разів людей менше, аніж... Ну, даже есть факты, что ФСБшники заставляют тех, кто выезжает, под камеру давать обязательства не возвращаться, не повертатися. в Крим Окрім во того, время карантину. в них немає такої системи, як у нас, там, з самоізоляцією. Фактично їх всіх відправляють в обсерватори віднедавна. Да? Це в тому числі платна послуга на території Для країни. того, щоб розвивати курортний сезон. Даже Ну, так напевно, вони що так. документують. Да, Ну, це такі офіційні коментарі. відповідно, якби Україна тут все ж таки, да, коли ще не діяла ця програма «Дії вдома», да, мобільний додаток, теж відправляла в обсерватор на 14 днів, хоча, знову ж таки, ми коли виясняли всю ситуацію, насправді людей після проходження ними ПЛР-тесту, да, тобто лабораторного тесту, на 4-й день, якщо у людини він негативний, перший і другий, здається, там, чи навіть 3 їх проводять, відповідно, людину відпускали на самоізоляцію. Зараз майже нікого в обсерваторі не відправляють. Наталья, інтернет не працює і воспользуватися дією там практично Да, я зараз відкоментую. Відповідно, я розумію, да, що більшість людей це розпорядження обурює, і мене, як людину, яка є сама кримчанкою, яка очікувала свою матір до себе додому ще в травні місяці, звичайно, що я хочу її побачити вдома, ну, в себе, в Києві, да? Але що би я все ж таки порадила? Да? На даний момент розпорядження діє і буде діяти до 22 червня. І для того, щоб такі проблеми не виникали, принаймні, якщо ви збираєтесь їхати, да, попереджати, все ж таки консультуватися з державними органами влади, до нас можна звертатися, да, до прикордонників в першу чергу, тому що ми здебільшого просто сприяємо. Ми там зідзвонюємося з прикордонною службою, пояснюємо, відправляємо документи і просимо допомогти і посприяти. Що стосується причин гуманітарного характеру, це, наприклад, якщо, не дай Боже, в людини там хтось помер, це питання похорону, це догляд за хворою людиною, да? Це, наприклад, хронічні хвороби, це туберкульоз, це ВІЛ, це там, я не знаю, онкологія і так далі. Відповідно, якщо людині потрібно їхати на лікування, це питання пов'язані з поповненням лікарських засобів, да, якихось. Якщо, наприклад, в Криму вони не можуть їх мати, відповідно, вони їх отримували з материкової частини України. Це воз'єднання родини. Але дуже важливо пам'ятати, що згідно законодавства до 21 року, якщо людина, то це ще воз'єднання з батьками, да, може бути. Якщо після 21, то відповідно вже ця норма не буде діяти. Це воз'єднання родини, коли там чоловік і дружина. І чому цей перелік, да, Міністерство реінтеграції? Але краще, щоб вони це коментували, але не ми, тому що ми не є авторами. Ми подавали свої зміни, але, на жаль, вони не були враховані. Да? Відповідно, да, це воз'єднання родини. Здебільшого це мають бути офіційні документи. І ми всі розуміємо, що дуже часто є цивільний шлюб, наприклад. Да? І ми були десятки випадків, коли доказували, що насправді люди дійсно живуть в цивільному шлюбі. На КПВВ. Ну, наприклад, в нас були ситуації, коли людина показувала рахунки, які там оплачує чоловік в квартирі цивільної дружини, да? Якась там довідка про те, що дружина вагітна і потребує там цієї допомоги у там родильному домі, там і так далі. Тобто ситуація завжди виходила. І чому Мінреінтеграції, я так розумію, не зробили цей перелік вичерпним, да, для того, щоб залишити хоч якусь можливість, якщо документів там не вистачає, це складно довести там документально, щоб це пояснювати наочно. Але я погоджуюсь, да, через те, що процедура ускладнена, відповідно, люди стоять в цій величезній черзі і чекають безліч часу. Да. Залишається дуже часто на ніч. Рішення дійсно приймається керівником Державної прикордонної служби. І відповідно через те, що звернень одразу на КПВВ є достатньо багато, да, відповідно, вони так повільно приймають рішення. Бо якби, наприклад, такі документи, от всі випадки, коли до нас зверталися заздалегідь, да, ми контактували одразу з прикордонною службою, показували їм документи, і вони здебільшого через день, хоча б, якщо за добу попереджати, люди вже мали по собі по них рішення, і вони перетинали одразу адмінмежу з Кримом. У нас остается, к сожалению, очень мало времени, а вопросы еще есть, поэтому в режиме почти блица.
А на пресс-конференции Владимир Зеленский, отвечая на вопрос про Крым, и, да, по-моему, это даже разговор был на рабочей группе, говорил о том, что при содействии Турции в Херсонской области будут строиться квартиры для переселенцев, и есть уже вопрос по земле. Есть уже какое-то конкретное решение по земле? Есть ли это место? Сколько выделено земли? Знаете ли вы это? Ну, здебільшого це питання, які стосуються Офісу президента і Меджлісу, кримських татар і турецької сторони. Да, ми активно не залучені в цей проект. Я знаю, що розглядаються різні варіанти. Частина, що будувалася на адмінмежі для того, щоб розбудовувати в тому числі Херсонщину, да, і показувати жителям Криму, які приїжджають на материкову частину країни, да, що якби регіон розвивається. Тобто частину квартир, да, я так розумію, планують будувати в Херсонській області і частину по інших регіонах України. І це здебільшого пропозиція від Меджлісу кримських татар поступала до Офісу президента. Тому, но мы, к сожалению, вторую неделю пытаемся связаться с губернатором Юрием Гусевым для того, чтобы узнать конкретно, и выделено, есть ли уже решение областного совета, областной рады, есть ли это конкретная Я земля? знаю, наскільки мені відомо, є вже рішення. Це Генічеський район, в якому мають будуватися такі проекти. Але конкретного місця я не знаю. Да, але рішення вже є, воно було ще минулого року. Вопрос освобождения наших политузников будет активирован после окончания пандемии коронавируса. Известно ли, мы все ждем, что там будут крымчане, крымские политузники, те, кто содержится в российских тюрьмах на территории полуострова. Есть ли какая-то информация по этому? Если там крымчане, есть известны их фамилии? Президент Зеленський на зустрічі 18 травня говорив з Меджлісу кримських татар лідером про те, що робота ведеться, про те, що у списках на взаємне звільнення, да, звичайно, що є кримчани, кримські татари, які знаходяться як в Криму, так і на території Російської Федерації. Я ще раз скажу, що всі списки політичних в'язнів Кремля, да, з Криму, вони були одразу передані в Офіс президента ще минулого року, тому по кожному з них ведеться робота. Скільки людей буде звільнено, ніхто ж не знає, тому що це не залежить, на жаль, від української сторони, а в першу чергу від російської. И последний вопрос. Вы 8 месяцев на должности. З 3, здається, листопада 2019 року. До этого вы занимались защитой прав переселенцев, которые отстаивали свои права у государства. Теперь вы, скажем так, с обратной стороны. Вы, наверное, шли для того, чтобы как раз улучшить этот механизм. Не розчарувалися ли ви за 8 місяців? Є питання того, що в нас дуже важливо, щоб ми на законодавчому рівні вирішували ряд питань. Дуже багато було зроблено. Да? Питання нерезидентства, яке постійно говорили. Наприклад, зараз будь-який громадянин України з кримською пропискою може спокійно відкрити собі рахунок в банку, і він не буде валютним нерезидентом в українській банківській системі. Да? Це одна з маленьких таких кроків, які чекали насправді протягом 6 років. Там створена робоча група по відміні закону про вільну економічну зону Крим на базі комітету. Да? І зараз вона збирається, напрацьовує конкретні законодавчі зміни і найближчим часом будуть винесені до Верховної Ради. Є питання адміністративного отримання документів по свідоцтву народження та смерті. З Мін'юстом, з Мінреінтеграції, з представництвом вже опрацьована повністю схема. Відповідно, найближчим часом буде реєстрація через народних депутатів цих законодавчих ініціатив. Відповідно, ми нарешті зробимо так, щоб люди отримували не через суд такі свідоцтва, да, а через адміністративну процедуру. Це було таким ключовим для мене викликом, і поки що ми над цим працюємо, але насправді дуже багато зроблено для того, щоб це дійсно врегулювати. Спасибо вам большое за то, что пришли к нам в эфир. Тамила Ташева, заместитель постоянного представителя президента Украины в Крыму, отвечала на вопросы, связанные со стратегией, с деоккупацией Крыма. Наш эфир подошел к концу. Смотрите АТР и хороших выходных.